Обласний госпіталь ветеранів війни майже готовий приймати хворих на коронавірус. Батьки четверні у Кропивницькому досі чекають на обіцяне житло, а в Добровеличківському районі рятували пораненого лебедя. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Кисневі концентратори отримав обласний клінічний госпіталь ветеранів війни у Кропивницькому. В закладі буде функціонувати госпітальна база, де лікуватимуть хворих на COVID-19. Коли зможе приймати перших пацієнтів, дізнавалася Валентина Шаповал. Лікарі розпаковують 25 кисневих концентраторів. Вони 10-літрові з подвійним потоком. Обласний госпіталь їх отримав першим. Цього тижня на Кіровоградщину надійшло 40 із 500 придбаних коштом держави. На них виділили понад 20 мільйонів гривень. Всього область отримає 550 концентраторів. Півсотні з них докупив обласний бюджет. Апарати виробництва Китаю та Кореї. Заступниця голови ОДА пояснює, через великі обсяги техніки, яка зараз надходить в Україну з-за кордону, є затримки з доставкою. Всі концентратори, які є в Україні, вони до нас надходять із-за кордону. З кожної партії ми отримуємо, з кожної поставки в Україну. Ну, є митниця, розмитнення товару і так далі, тому у нас такі невеличкі, але є затримки. Обласний госпіталь ветеранів – один із медзакладів Кіровоградщини, який МОЗ перепрофілювали для лікування хворих на COVID-19. Максимальна кількість пацієнтів, яку зможе прийняти у майбутньому – 210. За стандартами Національної служби здоров'я, для цього госпіталь має мати необхідну кількість кисневих точок і 4 апарати штучної вентиляції легень. Якщо брати по стандартах надання медичної допомоги і по протоколам, то, звісно, краще всього це чистий кисень. Ну, це ідеальна така, ну, ситуація. Але ж ми працюємо і над цим питанням, ми зараз будуємо кисневу станцію. Але ж для деяких пацієнтів, які є середньої ступені тяжкості, досить і кисневого концентратора. Киснева станція дасть можливість виробляти власний кисень і таким чином напряму подавати пацієнтам, каже головний лікар. Однак питання нестачі медперсоналу й досі актуальне. Саму ж госпітальну базу для хворих на ковід у закладі розмістили на другому поверсі, а от всі інші поверхи функціонуватимуть, як і раніше. У нас розділені пацієнти згідно стандартів. У нас не будуть пересікатися ні лікарі, ні пацієнти, ні інший медичний персонал з пацієнтами, які будуть лікуватися з ковід або підозрою. Прийматимуть хворих на коронавірус, як тільки заклад заключить договір з Національною службою здоров'я України. Насамперед, це будуть ветерани та військові. Госпіталь – це їхній, так, якби рідніший. І ми маємо на меті цю логістику провести так, щоб максимально розгрузити лікарні, забрати ветеранів, ну, або первинних, тому що, ну, ви ж розумієте, вони потребують лікування, в тому числі психологічної підтримки більше. А ми це можемо. Станом на сьогодні МОЗ визначили на Кіровоградщині 8 госпітальних баз. Серед них і обласна лікарня. Вона також отримає кисневі концентратори. З цієї партії у медзаклад надійдуть 15 штук. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 1,5 мільйона гривень за життя. Саме таку компенсацію отримують родини померлих від ковіду медпрацівників на Кіровоградщині. Про це повідомив начальник департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Рибальченко. Всі справи медиків, які надавали медичну допомогу та загинули від ускладнень вірусу, наразі проходять перевірку Державної інспекції праці. Потім фонд соціального страхування визначить можливості виплати цієї компенсації. На сьогоднішній день у нас декілька лікарів, які померли, претендують на виплату їх родини. Відповідно, ще процедури їх перевірки не завершені. Остаточно повідомить саме ці структури держави. Уже півроку розшукує свою матір жителька Новоархангельська. 84-річна Фросина Міщенко вийшла поратися по господарству ще 25 квітня. Відтоді про неї нічого не відомо. Пенсіонерка невелика зростом, 1,50 м, худої статури, згорблена. На шиї носила дерев'яний хрест, ймовірно, має проблеми із пам'яттю. Якщо хтось впізнає жінку або ж має інформацію про її місцезнаходження, родичі просять звертатися за телефоном, що на екрані. 25 квітня у 17:00 вона вийшла типу траву рвати курям і не повернулася. Тоді в 11 часов вечора вони вже приїхали з Кіровограда, машина з собакою, і взяли слід
до траси. І все, і на трасі обірвався сліп її. І досі не отримала житло родина Четвірні у Кропивницькому. Близько 3 місяці тому під час святкування Дня міста Анастасії та Владиславу Валіхновським вручили сертифікат на 500 тисяч гривень для облаштування житла. Тоді ж зазначили, квартира знаходиться в будинку, що будується для працівників управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій області. Втім, ні квартири, ні грошей родина і досі не отримала. Чому, Ірина Вернигора дізнавалась. Анастасія та Владислав Валіхновський з 4 доньками-близнючками проживають в орендованій однокімнатній квартирі. Це 42 квадратних метрів. Батьки кажуть, місця зовсім не вистачає. На даному етапі важко з 4 дітьми і нас 2-6 чоловік на такій квадратурі. То немає де гратися, повзають, якщо скоро вже ось встають і будуть бігати, то взагалі їм місця взагалі не вистачатиме. На вулицю зараз не підеш, і холодно, і карантини, і взагалі, ну, кожен день з ними важко спускатися, вдінеш, поки спустиш, поки піднімеш. Ну, стараємося, їх носимо, крутимо, розвлікаємо по мірі можливості. Після отримання сертифікату 3 місяці тому Валіхновські сподівалися, зі своїми дівчатками зимуватимуть уже в новій квартирі. У сроках будівництва ми не знаємо, коли ми переїдемо, і не знаємо, як розцінювати цей сертифікат. Це звичайна бумажка, чи він дійсно щось значить для нас. Нам ніхто нічого не розповідав. А це житловий будинок по вулиці Вокзальній, де має отримати квартиру багатодітна родина. Аби завершити в ньому будівельні роботи, бракує близько 2 мільйонів гривень. Він виконаний, роботи практично більше 90%. Залишився благоустрій і таке інше. Ми на слідуючий рік подали запит про те, щоб профінансували заходи капітального характеру, в тому числі цей будинок. 500 тисяч гривень, які зазначені у сертифікаті, Кропивницька міська рада перерахувала надзвичайникам, аби ті якнайшвидше закінчили будівництво житлового комплексу. З міського бюджету можна витрачати гроші певним чином, визначеним бюджетним кодексом. Тобто гроші не можна було їм дати в руки, не можна було купити квартиру, бо це було б порушенням закону. А вони використані як субвенція бюджету вищого рівня, в даному випадку там обласному, здається, на зведення житлового будинку, який будує управління з питань надзвичайних ситуацій, і де їхні працівники отримують квартири. Владислав Валіхновський є працівником надзвичайних ситуацій, тому у черзі на отримання квартири стоїть першим. Питання, отримає він, не отримає, не залежить від мене. Я міг би зараз обіцяти і їм, і вам, що він отримає. Але я цього не можу сказати, тому що це визначає держава. І його є сьогодні державне право, яке я не можу відмінити або навпаки надати йому. Це державне право отримати поза чергою квартиру. Якщо завтра родиться в нашому гарнізоні 5 дітей, то він буде другим уже. І буде питання, отримає він її чи не отримає. Ну, на сьогоднішній день я зроблю все те, щоб він отримав, тому що він поза чергою згідно законодавства повинен це отримати. Тиждень тому близнючкам виповнилось 9 місяців. Батьки сподіваються, день народження своїх донечок святкуватимуть вже у власній квартирі. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Новопризначену старосту представили у селищі Новому. Головою створеного Новинського старостинського округу стала Любов Марченко. Раніше посадовиця працювала керівницею ЖЕО номер 2. У сфері житлово-комунального господарства працювала майже 40 років, представляв голову міський голова Кропивницького. Андрій Райкович виказав надію на плідну співпрацю. Під час заходу відбувся і діалог з новинськими депутатами, обговорили нагальні проблеми селища. Надзвичайно принципово, професійно відносився до підбору кандидатури, тому що несу персональну відповідальність за всі ті адміністративні зміни, які відбуваються в селищі, і розумію, що і в якій послідовності ми повинні вирішувати на території Новинського старостинського округу. Посада для мене нова, але я хочу всіх завірити, що
Опит, я думаю, що опита, ну, роботи в мене достатньо. Я все життя пропрацювала в житлово-комунальному господарстві. За підтримки міського голови і, ще раз зазначу, депутатського корпусу, ми будемо працювати тут на благо округу, вирішувати всі нагальні питання. Пораненого лебедя врятували у Добровеличківському районі. Про птаха надзвичайникам повідомили жителі села Новолудківка. Лебідь не зміг злетіти з замерзлої водойми через зламане крило. Його передали на тимчасове утримання чоловіку, що викликав рятувальників. Рятувальники 15-ї державної рятувальної частини селища міського типу Добровеличківка дістались до лебедя та принесли птаха на берег. Це вже, до речі, другий випадок за цей тиждень. У місті Олександрія теж поранений лебідь, ну, ймовірно, поранений лебідь перебував на ставку і потрібна була допомога по його рятуванню. І так само ним передали цьому громадянину, який викликав рятувальників, і він поселив його себе вдома і ним опікується. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра, а ви не перемикайте, бо далі Валентина Шаповал розкаже, якою буде погода найближчої доби. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Завтра, 11 грудня, на Кіровоградщині буде хмарна з проясненнями погода. Вдень – невеликі опади. А от на дорогах буде ожеледиця. Вітер південно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Вдень – плюс 4. По Кропивницькому максимальна температура буде плюс 1. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Погода не перестає дивувати на зміну свого характеру. Однак на сильне тепло не слід очікувати. Бережіть себе та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».